Фракція «Народний фронт» наголошує якнайшвидшому прийнятті постанови про звернення парламенту України до міжнародного співтовариства щодо недопустимості будівництва газогону Nord Stream 2 та монополії Російської Федерації як країни-агресора на газових ринках світу. Ми вітаємо позиції Польщі, Литви, Латвії, Молдови, які підписали спільно з Україною заяву щодо газопроводу «Північний потік-2». Але сьогодні, як ніколи, Україна повинна донести свою позицію до усіх країн Європи. Спорудження ще одної гілки газогону додатково підриватиме стабільність і безпеку Європи. Російський газ – це не комерція, це політична зброя шантажу Кремля. Ми маємо докласти максимум зусиль, щоб не допустити отримання «Газпромом» контролю над обсягом і ціною всього газового ринку континентальної Європи, а також фізичну можливість цієї російської компанії відмовити в постачанні газу країнам Центральної Європи, які сьогодні сумлінно купують монополіста газ за міжнародно визнаними комерційними контрактами. Народний фронт застерігає, наслідки виконання проєкту «Північний потік-2» вийдуть далеко за межі комерції або внутрішніх справ країн ЄС і спричинять економічну і політичну дестабілізацію всієї Європи. 1 березня Україна та міжнародна громадськість стала свідком зухвалого цинічного тиску на європейських споживачів з боку «Газпрому», який раптово, без попередження, відмовився постачати газ на внутрішній ринок України, ігноруючи свої контрактні зобов'язання. Це протизаконне рішення завдало істотних економічних збитків українській компанії «Нафтогаз», створило реальні ризики дестабілізації енергетики України та загрозу припинення транзиту до Європейського Союзу в період сильних морозів. Європа повинна зробити правильні висновки з цієї ситуації, і український парламент повинен донести до Європи чітке повідомлення. Необхідна цілковита і незворотня заборона на побудову газогону Nord Stream 2. Це газовий зашморг для Європи, попереджу наших європейських партнерів. Україна позбулася цього газового зашморку, починаючи з 2014 року, коли було прийнято рішення урядом Арсенія Яценюка позиватися до «Газпрому», до країни-агресора через несправедливі контракти. Ми виграли ці позови і заощадили Україні 60 мільярдів доларів. Шановні європейці, не лізьте самі в газову петлю. У постанові, яку зареєстрував Народний фронт номер 8111, йдеться, що відповідно до статті 274 Угоди про асоціацію між Україною та ЄС та пункту 6 Договору про заснування енергетичного співтовариства нам треба провести консультації між Україною та Єврокомісією щодо недопущення побудови газопроводу «Північний потік-2». Звертаємося до президента України, до уряду України невідкладно розпочати консультації з нашими європейськими партнерами. Ми також звертаємося до вас, пане Голово, дати доручення профільному комітету невідкладно розглянути цю постанову, щоб ми вже завтра могли винести її в зал на голосування.